Киеве автомайдановцы под зданием МВД требуют отставки Авакова и Шокина. Для глав ведомств организовали театрализованное действо, приготовили уху. Как это было в нашем сюжете. Активисты приезжают к зданию МВД на автомобилях, не с пустыми руками. К дверям принесли казан. Хотят приготовить уху для министра внутренних дел. Такое театрализованное действие они назвали «Аваков ухуел». Це викладемо, казан заберемо, а уху залишимо. Вода, риба, картопля и цибуля. Аваков и Шокин едят уху. Активисты требуют отставки министра и генпрокурора. Заявляют, виновники преступления против Евромайдана до сих пор не наказаны. Обвиняют чиновников. Их работа ничем не отличается от предыдущей власти. В законі про очищення влади є критерій. Начальники РОВД. Це оті, про які я казав, які давали команди саджати автомайданівців. Вони далі працюють, а деякі з них ідуть на підвищення в Міністерстві внутрішніх справ. Чому так виходить? Чому активістів, хлопців саджають, а ті, хто працював при Януковичі, проти яких ми вийшли на Майдані, вони і далі продовжують працювати на своїх місцях. Вместо главы МВД к митингующим вышел его советник Зарян Шкиряк. Знаю точно, що по тих людях, які сьогодні продовжують працювати, і в тому числі займають ті чи інші посади, є відповідні рішення, є укази президента, і з юридичної точки зору вони мають право ці посади обіймати. Участник Евромайдана Юрий Тибенко из Крыма о продуктовой блокаде полуострова знает, однако не поддерживает, считает ее незаконной. Цель перекрытия – просто освободить наших политзаключенных. Всем ясно, что их никто не освободит. Путин не для того их арестовал, чтобы освобождать ради перекрытия Крыма. Автомайдановец-депутат Игорь Луценко, напротив, блокаду поддерживает. Если важных заседаний в парламенте не будет, поедет на границу. Звісно, буду брати з собою максимум людей. У мене є 4 місця ще в машині. І буду агітувати там тих же автомайданівців приєднатися до цього, щоб машинами більше і більше людей туди привезти. Крымские татары призывают всех желающих присоединиться к продуктовой блокаде. Провести ее планируют в 20-х числах сентября. Эльвина Седулаева, Эльдар Тараташ, Заман, АТР.